Дозвольте запросити до слова ректора Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут Михайла Захаровича Згуровського. Дякую. Дякую. Шановні колеги, перш за все від освітян, науковців, дозвольте мені подякувати міжнародній організації за увагу до освітніх проблем і проблем науки. Якщо я б свій виступ, який присвячений правовому забезпеченню реформування вищої освіти, побудував таким чином. Правове забезпечення, на мій погляд, проходить два етапи. Перший етап – це перші 10 років, 10-12 років незалежності України. Коли нова країна, не маючи правового забезпечення освіти, мала врегулювати відносини в освіті в цілому і в науці. Тоді не ставилося питання про покладання на національну освіту і науку функцій продуктивних сил, які б двигунів, які б розвивали економіку і суспільство. На тому етапі ставилося інше, було інше завдання – врегулювати стосунки в освіті і науці і привести до фактичного стану справ, для того, щоб, в принципі, можна було працювати, ці сфери могли працювати. І я нагадаю, що в 91-му році з'явився перший загальний закон про освіту, в 96-му році він був суттєво доопрацьований і був прийнятий вже досить такий досконалий закон про освіту, який діє і до цього часу. І одночасно з цим загальним законом почалася розробка інших 5 законів, які врегульовували окремі ланки освіти, в тому числі вищу освіту, загальну середню освіту, профтехосвіту і інші. Усього це було поле, законодавче поле 6 законів. Вони в різні часи приймалися, і за перші десь так 11 років незалежності України це законодавче поле було сформоване. Воно на той час відповідало вимогам суспільства. Чому? Тому що суспільство, в принципі, мало на той час досить потужні матеріальні активи, напрацювання минулого в науці і освіті, в індустрії, і, в принципі, розвиток економіки і суспільства забезпечувався тим потенціалом низькотехнологічного сировинно-переробного розвитку з компонентами використання високих технологій, напрацьованих в минулі роки. Пройшов час, і десь 5 років тому, ми пригадуємо, розпочався в суспільстві, суспільство почало розуміти, що за рахунок лише низькотехнологічних, сировинно-переробних складових розвитку суспільства, ми не маємо перспективи. Суспільство почало занурюватися поступово в боргову петлю, і ми всі почали розуміти, що ми маємо використати інший, найважливіший капітал – це людський капітал задля розвитку економіки і суспільства. Дивлячись на Японію, дивлячись на Сінгапур і деякі інші країни, які не мають жодних ресурсів, за рахунок людей, за рахунок підготовки, відповідної підготовки власного людського капіталу, створювало такі знання, які дозволяли потім створювати продукти, затребувані іншими країнами світу. І тим самим ці країни стали конкурентоспроможними. Зважаючи на те, які колективи виступали з якими ініціативами про розробку нового закону про вищу освіту, я вже виокремлюю закон про вищу освіту з цього поля, законодавчого поля. Мета була єдина у кожного колективу, і я переконаний, що ця мета полягала в тому, щоб реформувати вищу освіту таким чином, щоб вона допомагала, щоб вона забезпечувала формування такого людського капіталу, який би забезпечував конкурентоспроможний розвиток економіки і суспільства. Це головна мета. Ну і тут чому так відбувалося? Тому що
ми бачили все більше і більше відставання національної освіти і науки від світових. От я хочу попросити на шостий слайд, перейти на шостий слайд. Тут я хочу навести декілька об'єктивних показників. Це п'ятий, трошки на один раніше, будь ласка. Ще раніше. От на цей. Перше, за швидкістю зміни кількості наукових публікацій, ви бачите на цьому слайді, з високим імпакт-фактором, за останні десятиріччя Україна почала швидко втрачати свої позиції, приблизно з темпом 3,6% на рік. За сукупними досягненнями в сегменті вищої освіти і науки за останні 10 років Україна перемістилася з 32 на 41 місце у світі і зараз сукупно поступається за цим потенціалом одному Кембриджському університеті. Це дані національного National Science Foundation, національного фонду наукових досліджень США. Ми знаємо, що є рейтинг ще Давоського саміту, але там він, той рейтинг охоплює усю освіту. Тут виокремлена лише вища освіта і наука, яка є головним двигуном розвитку економіки і суспільства. Прошу наступний слайд. Другий дуже важливий показник, об'єктивний показник стану національної освіти і науки – це створення нашою економікою високотехнологічної продукції на основі нових знань і експорт цієї продукції іншим країнам світу. За останні 10 років ця компонента постійно зменшувалася. От ви можете бачити, що ці дані для України зменшувалися за останні 10 років з 5,5 до 4,5%. Тобто, якщо, скажімо, Китай нарощував високотехнологічний експорт з 18 до 33% за цей відрізок часу, то Україна падала. Це все каже про стан, про кондицію людського капіталу країни. Наступний показник, це оцінка Давоським самітом конкурентоспроможності нашої країни. На цьому слайді ви можете бачити взаємозалежність таких двох показників, як конкурентоспроможність по осі ординат з рівнем співпраці вітчизняної освіти і науки з промисловості в компоненті Research and Development. Там, де ті країни, які мають високий рівень співпраці своєї освіти і науки з промисловістю в компоненті Research and Development, бачите, як високо стоять конкурентоспроможності. І Україна, маючи от приблизно такий рівень співпраці з власною промисловістю, має досить низький рівень конкурентоспроможності. І ви знаєте, за показниками Давоських самітів, за оцими репортами про глобальну конкурентоспроможність, що вона падала. В 2006 році це було 67 місце, в 2011-му 82-е. Це приблизно з 139 країн світу. Тому, шановні колеги, в країні почалися такі активні дії по розробці такого законопроекту про вищу освіту і науку, який би змінив цю тенденцію на протилежну, тому що тенденція явно до занепаду суспільства. І тому виникли законопроекти, їх було відомі зараз вже аж 4 законопроекти. Я не хочу зараз вдаватися в критику чи в те, щоб показати переваги якогось з них. Я хочу вказати на загальну тенденцію. Це стремління усіх нас до зміни тенденції, оцієї дуже для нас хвилюючої тенденції, на протилежну.
Якщо ж коротко прокоментувати ту роботу, яку виконала наша робоча група з підготовки закону про вищу освіту і науку, я б сказав наступне. Перше, ми позитивно поставилися до трьох існуючих законопроєктів. Це законопроєкт урядовий, законопроєкт створений групою Юрія Романовича Мірошніченка, законопроєкт Яценюка-Оробець. Усі вони мають свої позитивні складові. І ми намагалися в нашій групі не ставитися критично до слабких місць якогось з них, а знайти позитивні позитивні переваги в кожному з них. І тому був запропонований такий синтетичний законопроект, який побудований на наступних принципах. Я просив би на 9-й слайд перейти. Перш за все, головною метою цього законопроекту є забезпечення інноваційного, попередній слайд, інноваційного розвитку економіки і суспільства на основі підготовки якісного конкурентоспроможного людського капіталу. Це мета. Наступний, будь ласка. Головний механізм для втілення цієї мети полягає у посиленні взаємодії між освітньою і науковою компонентами, бізнесом і владою. Це ті гравці, головні гравці, які мають забезпечити такий розвиток, прискорений розвиток за рахунок створення нових знань. При цьому дуже велика роль в нашому законопроєкті покладається на бізнес. Це участь у розробці навчальних програм, акредитації і ліцензуванні, у розвитку матеріальної бази, у наданні місць для практики, у створенні нових робочих місць для випускників університетів, замовлення наукових розробок і багато інше. Прошу на 11-й, 12-й, 13-й слайд. Наступним важливим принципом втілення освітньої реформи має бути чітке розмежування повноважень органів державного управління і вищих навчальних закладів. Таким чином, щоб органам державного управління, на органи державного управління покласти розробку і втілення ефективної державної політики в галузі вищої освіти і науки, а університети, ґрунтуючись на засадах університетської автономії і академічної свободи, самостійно виконували б весь комплекс навчально-наукової і інноваційної діяльності, виходячи з потреб економіки і суспільства. Тут ми знаємо про таку прогалину, що в принципі є вакуум, певний вакуум політики вищої освіти. В чому він полягає? Ми в країні не знаємо і не дуже співставляємо такі речі, як виклики перед нашим суспільством, виклики в економіці, виклики в змінах клімату, виклики в екології, в багатьох інших складових нашого розвитку і наші дії. Тому, якби ми знали ці виклики і ставили їх у відповідність як завдання перед системою вищої освіти і науки, таким чином, щоб вища освіта і наука відповідала на ці виклики через підготовку людей, тоді ми б не долали б якісь проблеми, а випереджально їх би вирішували. Такої політики у нас немає. І навіть така очевидна річ для нас, як державне замовлення, яке ми не знаємо, як сформувати, ця проблема виникає лише через те, що ми не знаємо, які ж виклики перед нами виникають для того, щоб на них відповісти гідним чином через підготовку людей. І тому ми, як сліпі, намагаємося сформувати якимось чином державне замовлення. Тому є вакуум цієї компетентної політики в галузі вищої освіти, яка, звичайно, веде за собою, веде до таких наслідків. І в той же час
органи, які мають забезпечити цю політику, намагаються підмінити це такою дрібною регулюючою функцією, фактично в тих складових, в яких повністю мають діяти університети. Вони самі краще знають, як їм організувати оцей комплексний процес. Це є дуже важливий принцип, який пройшов через наш закон в десятках статей. Ви можете подивитися, я зараз не хочу статті читати, хочу на рівні принципів це доповісти. 14-й слайд, будь ласка. В частині європейської інтеграції ми заклали принцип, за який має створити умови, перш за все, для повернення в Україну громадян, які отримали освіту за кордоном. Ми знаємо, що є така дуже велика проблема, багато наших людей отримують конкурентоспроможну освіту, але навіть за формальних ознак вони не можуть бути визнаними, легко визнаними в Україні. Це велика проблема. Тим більше, що зараз держава фінансує навчання наших людей за кордоном, а проблема визнання їх академічних рівнів не вирішується. Тому ми вважаємо, що закон має вирішити. Маємо спростити академічну мобільність викладачів, науковців, студентів не лише на теренах Європи, а і в освітньому просторі України. Ми маємо мотивувати участь в міжнародних освітніх наукових проєктах. Це велика проблема для нас. Ми кажемо про європейську мобільність, і ми нічого не робимо про мобільність в Україні. Скажемо, окремі університети мають хороші програми з деяких напрямків підготовки, і студенти інших університетів могли б долучитися до цих програм, і таким чином забезпечуючи ми могли б забезпечити конкурентоспроможну підготовку кадрів. Дуже велика проблема є в підготовці наших освітян, науковців щодо участі в міжнародних освітніх і наукових проєктів, починаючи від мовної підготовки і закінчуючи багатьма іншими складовими. Тому ми не беремо активну участь в грантах, проєктах і втрачаємо надзвичайно багато. Закладені певні норми, які мають виправити цю ситуацію. Будь ласка, 15-й слайд. З метою підвищення конкурентоспроможності вітчизняної освіти і науки ми маємо переглянути критерії ліцензування та акредитації освітніх напрямів і програм та атестації наукових кадрів вищої кваліфікації відповідно до європейських і світових стандартів. Ми вважаємо, що на цьому етапі розвитку нашої освіти, науки та власної суспільної свідомості ми не готові до присудження вчених і академічних ступенів і звань університетами. Все-таки для збереження національного стандарту наукових ступенів, академічних ступенів, ми повинні на певному етапі це покласти на централізований орган. Але все-таки він має бути підпорядкований, він повинен мати більш високий статус, підпорядкований Кабінету міністрів України. Ми розписуємо механізми, як це має бути зроблено. 19-й, у вас буде 20-й, мабуть. Нагальною проблемою є напрацювання відповідно до потреб суспільства адекватної методики визначення державного замовлення. Я вже сказав декілька слів, в чому є глобальна проблема, чому ми його державне замовлення не можемо ще визначити в принципі, тому що ми не знаємо, як нам побудувати стратегію нашого розвитку, не знаючи викликів, не аналізуючи ці виклики перед нами. Тому скільки яких фахівців нам потрібно, ми не знаємо. Тобто це завдання відноситься до некоректно поставлених задач. Але тим не менше щось робити потрібно на цьому етапі, поки ми цього ще не напрацювали таке бачення.
Тому ми закладаємо декілька таких механізмів. Ми пропонуємо не менше 51% випускників загальноосвітніх шкіл забезпечити державним замовленням і знизити суб'єктивізм у цьому питанні через забезпечення прозорості. Тобто ми пропонуємо два рівні інформування суспільства щодо формування держзамовлення і його розподілу між вищими навчальними закладами через інформаційний простір, через виставлення на відповідні сайти. 21-й слайд, будь ласка. Подальшого розвитку повинна набути демократизація вищої освіти. Вже назріло рішення про встановлення принципу рівності ВНЗ усіх форм власності їх професорсько-викладацького складу. Необхідно і далі розширювати гарантії рівного доступу громадян до вищої освіти за рахунок вдосконалення ЗНО, стимулювання розвитку системи освіти протягом всього життя. Маємо повернутися до європейських засад обрання ректорів ВНЗ, передавши остаточне право вирішення цього питання трудовим колективам і обмеживши двома термінами роботу ректорів. 22-й слайд. Соціальному захисту в нашому законопроєкті приділена велика увага, перш за все, соціальному захисту студентів. Ми вважаємо, що держава зараз, інвестуючи в молодь, значно виграє через деякий час, і ці інвестиції будуть багатократно повернені країні. І тому закладаються норми щодо стипендіального забезпечення на рівні мінімального прожиткового мінімуму, інші соціальні гарантії для молоді. Протидія корупції, 23-й слайд, це важлива для нашого суспільства проблема. Ми вважаємо, що підсилення дії правоохоронних органів не надасть відповідного результату, і тому нам потрібно йти шляхом поширення громадського контролю на усіх рівнях діяльності вищих навчальних закладів і прозорості, прозорість перед суспільством. Шановні колеги, ми заклали ще багато норм в новий законопроект. Ви можете бачити на сайті. Законопроект відкритий для громадського обговорення. Я на цьому хочу закінчити свій виступ, оскільки наш регламент не дозволяє більше забирати часу. Дякую. Дякую, Михайло Захаровичу. Я думаю, що питань виникає багато, але давайте ми все-таки заслухаємо наших доповідачів і тоді перейдемо до загальної дискусії. Чи ніхто не буде заперечити проти такого регламенту. Тоді дозвольте запросити до слова Лілію Михайлівну Гриневич, яка представлятиме робочу групу, що розробляла проєкт закону, поданий народними депутатами Яценюком та Горобець. Дякую. Шановні колеги, у двох попередніх доповідачів було чудово сформульовано мету і завдання зміни законодавства у сфері вищої освіти. І я цілковито підтримую і можу підписатися під кожним словом, яке щойно було виголошено Михайлом Захаровичем Згуровським, щодо принципів, які мають бути закладені у законодавство. Але хотіла привернути вашу увагу до проблеми системності змін для реформування вищої освіти. Я приведу декілька прикладів. Ми зараз багато приділяємо уваги питанню автономії вишів, тому що саме це покликано підвищити їх інституційну спроможність. І у нашому законопроєкті також є закладені реальні механізми для академічної, для адміністративної, фінансової, кадрової автономії. Але потрібно також зважити на те, що розширення свободи завжди вимагає збільшення відповідальності за результат своєї роботи. І тому обов'язковою зміною, яка має бути закладена у законодавстві, має бути зовнішня оцінка і забезпечення якості освіти. Не кажучи про те, що Україна це повинна зробити ще з 2005 року, коли долучилася до Болонського процесу.
І, на превеликий жаль, у тих законопроєктах, які сьогодні внесені до Верховної Ради, така система взагалі не вказується. А у законопроєкті робочої групи вона звучить доволі обмежено. У нашому законопроєкті ми пропонуємо розписати, як інституції, які забезпечують зовнішнє оцінювання якості освіти у вигляді агенції зовнішнього забезпечення якості освіти та кваліфікаційних центрів, так і їх функції, процедури, а формат їх створення, для того, щоб це було зрозуміло, і головне, їхню відповідальність перед суспільством, перед органами влади щодо об'єктивного інформування про діяльність вищих навчальних закладів. За своєю ідеологією, наш законопроєкт є людиноцентричним, і ми в першу чергу зосереджувалися на забезпеченні прав і визначенні обов'язків тих осіб, які безпосередньо залучені в системі вищої освіти. Але для нас було не менш важливим, і ми постаралися це у законопроєкті виявити, забезпечити механізми впливу на прийняття рішень, навіть і, зокрема, в частині змісту вищої освіти, як учасників освітнього процесу, так і споживачів його результатів. Тобто роботодавців, громадських організацій, що віддзеркалюють інтереси суспільства. Ми пропонуємо перейти від нинішньої бюрократично-адміністративної системи управління вищої освіти до державно-громадської системи управління. Це означає, що вона має передбачати баланс владних повноважень і забезпечувати противаги через діяльність незалежних від виконавчої влади колегіальних органів, неурядових організацій. Ну, от для прикладу, на відміну від представлених законопроєктів, функції сьогоднішнього ДАКу і ВАКу, ми вважаємо, необхідно передати колегіальному органу, який незалежний від виконавчої влади. У нас це освітня ліцензійна палата, яка утворюється Верховною Радою України. І найважливіше, що в цьому органі мають і в законопроєкті передбачені вимоги до членів освітньої ліцензійної палати, передбачено механізм їх ротації і захисту з метою збереження їх незалежної позиції. Поряд з цим міністерство, як центральний уповноважений орган виконавчої влади, зберігає свої контролюючі функції. Щодо управління вищими навчальними закладами, в запропонованих законопроєктах ми спостерігаємо такі тенденції. От якщо ми візьмемо той законопроєкт, який внесений сьогодні до Верховної Ради урядом, там є, без сумніву, цілком необґрунтоване збільшення повноважень Міністерства освіти і науки, молоді і спорту. А натомість, якщо ми дивимося на законопроект, який підготовлений робочою групою, він тяжіє більше до саме підвищення можливостей для одноосібного керування ректора з залученням вченої ради. Але треба розуміти, що у вченій раді, склад вченої ради – це люди, які працюють у вищому навчальному закладі, а це означає, є підконтрольними ректору. Ми ж переконані, що важливим є підвищити можливості самоврядування у вищих навчальних закладах. Зокрема, через посилення відповідальності та спроможності наглядових рад вишів. Адже члени наглядових рад можуть займати незалежну від ректора позицію. Через зростання ролі трудових колективів при обранні ректора і на керівні посади у підрозділах вищих навчальних закладах, через діяльність студентського самоврядування. Очевидно, за браком часу я не буду зупинятись на всіх позиціях нашого законопроекту, які вибудовують системну реформу із врахуванням євроінтеграційних намірів України і традицій української вищої школи. Але ще одна позиція, про яку я обов'язково хочу сказати, є дуже важливою.
Неможливо забезпечити умови для справедливої конкуренції між вишами, для рівного доступу і справедливого доступу до вищої освіти, і для такої строгої мотивації вищих навчальних закладів до підвищення якості освіти без зміни системи державного фінансування вищих навчальних закладів, зокрема в частині державних коштів на навчання. І якщо в представлених законопроектах все ж таки консервується система державного замовлення, то у нашому законопроекті ми пропонуємо систему державного замовлення звузити лише до реальних потреб держави для роботи в державних інституціях. Як правило, це державне замовлення на магістрів. І саме при такій системі державного замовлення можуть мати місце укладання договорів про обов'язкове відпрацювання. Натомість більшу частину коштів на навчання з бюджету ми пропонуємо розподіляти за принципом «гроші за людиною». Система державних грантів на навчання передбачає те, що абітурієнти за результатами зовнішнього незалежного оцінювання отримують державний грант на навчання, і цей державний грант потрапляє до того університету, який обирає абітурієнт, і обирає він це на основі саме оцієї системи результатів зовнішньої оцінки університетів. Тому що ці агенції мають працювати в першу чергу для поінформування споживача послуг вищих навчальних закладів, для поінформування абітурієнта, родин, суспільства, роботодавців. Очевидно, що при впровадженні такої системи слід передбачити цілу низку можливих викликів. Тому у нас є гранти максимальні, це 5% найкращих абітурієнтів отримує максимальний грант для покриття вартості навчання у будь-якому вищому навчальному закладі будь-якій спеціальності. Спеціальні гранти – це гранти, які держава виділяє цільово для підтримки навчання на певних важливих, пріоритетних для розвитку держави спеціальностях. Є звичайні гранти, це пересічна вартість навчання, є гранти соціальні, які надаються тим людям, які відповідно до чинного законодавства мають право на так званий, сьогодні це називається, позачерговий вступ, позаконкурсний вступ. Ми ж пропонуємо надавати їм цільову підтримку соціальними грантами, які вони можуть віднести до того вищого навчального закладу, який оберуть. Наслідками запровадження такої системи стане, без сумніву, краща пропозиція вишів для абітурієнта, яка буде орієнтована на потреби особистості, суспільства, на потреби ринку праці. Очевидно, що вона приведе до еволюційного внормування мережі вищих навчальних закладів, бо більша кількість коштів буде потрапляти в ті, які дають кращу пропозицію. Ті, які будуть аутсайдерами, їм треба буде думати, що робити, або кардинально змінювати якість освіти, яку вони надають, або приєднуватися до сильніших. Очевидно, при цьому також зросте суспільний запит на об'єктивну інформацію про якість вищої освіти. Вельмишановний Михайле Захаровичу і члени робочої групи, які тут присутні. Без сумніву, доопрацьований законопроект цілковито якісно відрізняється від того, що сьогодні внесено урядом до Верховної Ради. Але дозвольте мені висловити одне надзвичайно реалістичне припущення, що уряд внесе цей законопроект до Верховної Ради в дуже обрізаному вигляді з вихолощеними прогресивними нормами, які сьогодні закладені робочою групою до цього законопроекту. І саме тому ми переконані, що потрібно пропонувати не окремі покращення ситуації у вищій освіті, бо ця провладна більшість, яка сьогодні є у Верховній Раді, і чинний уряд, на превеликий жаль, не здатні прийняти такі прогресивні зміни.
Натомість нам треба розробляти системну реформу, яку необхідно внести, на нашу думку, як один з першочергових законопроєктів до Верховної Ради нового скликання разом в пакеті з законом про освіту. Я хотіла б скористатись нагодою і також повідомити, що в результаті проведення широкого експертного та громадського узгодження законопроекту Яценюка і Робець, ми зараз підготували нову редакцію нашого законопроекту, з якою можна ознайомитись на сайті «Право і освіта», де представлені всі законопроекти, і на сайті «Фронту змін». І ми запрошуємо усіх зацікавлених до її обговорення і співпраці. Дякую. Дякуємо, Лілія Михайлівна. На жаль, немає представників від робочої групи Мірошниченка. Вчора я мав розмову з Олександром Володимировичем, який, власне кажучи, і писав цей законопроект. Очевидно, обставини склалися так, що він не зміг прибути. От я повинен сказати, що завдяки його такій дуже важкій праці в робочій групі під керівництвом Михайла Захаровича цей проєкт і був доведений до кінцевого результату, тому він би скоріше був співдоповідачем Михайла Захаровича, якби він сьогодні зміг бути присутнім у нас. Дозвольте запросити до слова проректора Національного університету Львівська політехніка Юрія Рашкевича, професора. Він є національним експертом Європейського Союзу з реформування вищої освіти. Прошу, пане. Ну, тема мого виступу – це є забезпечення якості вищої освіти в контексті входження України до європейського простору вищої освіти. Хочу зразу сказати, що питання якості – це є одним, як я вважаю, з дійсно двох китів Болонського процесу. Якщо уважно прочитати саму Болонську декларацію і всі інші додаткові, скажімо, принципи, які були написані протягом останніх 10 років, то можна виділити дві важливі речі. Це є забезпечення зрозумілості, прозорості системи освіти, і друга – це є забезпечення якості. Все інше – це інструментарій, який дозволяє реалізувати ту чи іншу проблему. Сама якість освіти, проблема забезпечення якості освіти, є надзвичайно комплексною проблемою. Вона є багатокомпонентною проблемою, і очевидно, що в короткому виступі тут все оглянути не можна. Я би хотів зупинитися на деяких таких важливих моментах цієї комплексної проблеми в контексті того, як новий законопроект, а під тим новим законопроектом я буду більше в цій випадку розуміти законопроект, розроблений групою Михайла Захаровича, може вирішити ті чи інші проблеми. Серед тих основних компонент – це якість навчальних програм, якість кадрового забезпечення, якість матеріально-технічного забезпечення і наявність системи, комплексної системи забезпечення якості. Що стосується якості навчальних програм, це те, що мене найбільше цікавило, це в ширшому сенсі якість змісту освіти. Цей новий законопроект дійсно дає можливості поправити ситуацію, в цілому негативну ситуацію, із якістю навчальних програм, яка потім впливає на якість вищої освіти. Чим? Ну, по-перше, в цьому законопроєкті закладений новий принцип побудови стандартів вищої освіти. Цей принцип, він повністю відповідає європейському принципу, будується на основі компетентісного підходу до побудови навчальних програм і передбачає, скажімо, ОКХ, побудову ОКХ в сенсі компетентісної моделі фахівця. Ця компетентісна модель будується широким, я би навіть сказав, визначальним залученням і роллю працедавців. Тому що їм найкраще видно, хто їм потрібен на виході з університету. А що стосується освітньо-професійної програми, тобто змістової частини освіти, то вона будується на основі результатів навчання. Тут треба чітко розуміти, що термін «результати навчання», до речі, вважаю, що його треба як ключовий термін внести в словник. У нас в словнику є термін «компетентність», і нема терміну «результати навчання», а це як близнюки, які не можуть бути відділені один від одного. Цей підхід, який використовувався раніше і використовується на сьогодні, побудова стандартів на основі нормативних дисциплін, я вважаю, що він вже є морально устарілий, і він вже не має шансу на якісь поправлення. Європейський освітній простір давно від того відмовився. Найближчі наші сусіди нові стандарти вже будують на основі, скажімо, результатів навчання. Чому нормативні дисципліни не підходять? Досвід показує, Михайло Захарович знає, він то робив, що розробка стандарту займає від 3 до 5 років, особливо його впровадження.
реально, скоріше, як за 5 років, новий стандарт не буде впроваджений. А в нас час швидких змін, 5 років, це означає, що ми впроваджуємо на майбутнє стандарт, який вже є відсталим. Це перше і найважливіше. Друге, значить, наявність стандарту в такому вигляді, а так, наскільки я знаю, в деяких галузях нормативна частина доходить до 90% навчальної програми, от, зникає питання обличчя, присутності виразного обличчя університету в даній навчальній програмі. А відповідно зникає можливість конкурентності навчальних програм. От в Україні не культивується питання, значить, що університет хвалиться своєю якісною навчальною програмою. Хто виїжджає в Європу чи в Північну Америку, і коли мова йде про зміст освіту, то університети в першу чергу хваляться, що у них є якісні навчальні програми, які входять, наприклад, там в десятку чи в тридцятку, чи і так далі. А вже пізніше йде, скажімо, там залучення там висококваліфікованих, в тому числі нобелівських лауреатів. Але якість навчальних програм, конкурентність навчальних програм, це є визначальне, що впливає відповідно на потім якість освіти. Тобто, з цієї точки зору, я вважаю, що цей закон. Законопроект є дуже прогресивний, і дай Боже, щоб це, як пані Ліля, на жаль, песимістично прогнозує, не було вихолощено із закону, коли він вступить в дію. Друге, що є важливе. Дуже добре, що в даному законопроекті і в інших законопроектах, які подані, вже є присутня європейська кредитно-трансферна накопичувальна система. От. Але я би тут сказав, я в якійсь мірі вважаю, принаймні себе певним експертом в ЄКТСі, що кредити у нас є, але в повній мірі самої ЄКТС в даному законопроєкті ще немає. Причому немає її в тій частині, яка стосується, в першу чергу, накопичувальної системи. Тобто, у нас абсолютно відсутнє поняття зарахування попереднього навчання, зарахування неформального навчання, питання, скажімо, акумулювання кредитів в широкому сенсі слова. А все це веде до того, що у нас фактично немає зарахування на навчальну програму. У нас іде зарахування, я б сказав, скоріше на рівень навчання, ну, який характеризується певною навчальною програмою. Але чітко визначеного терміну зарахування на програму у нас немає. Що це означає? Два моменти. Перший. Значить, в даному законопроєкті відсутнє взагалі поняття таке, як перепідготовка. Значить, ви знаєте, що на сьогодні ще згідно законодавства існують так звані дипломи про перепідготовку, де спеціаліст, особа, яка має диплом спеціаліста з однією спеціальністю, може отримати протягом року диплом спеціаліста з іншою спеціальністю. Тобто, фактично, вона зараховується на річну програму, це, до речі, є типово не тільки для нашої країни, але й для всієї Європи, на річну програму, яка будується таким чином, щоб, враховуючи то, що він уже як особа з вищою освітою вивчив по першій спеціальності, плюс то, що він ще вивчить, дали йому можливість другої спеціальності. От. І дуже багато, значить, людей протягом цих 20 років, вони прийшли через ці програми, що дозволило покращити ситуацію із, скажімо, із ринком праці, особливо із безробіттям. От. В даному законі це відсутнє. Це не є біда, але проблема є в тому, що немає також можливості зарахування на програму. А для системи післядипломної освіти, особливо перепідготовки, це є ключове поняття. Друге, що тут ще... значить, зарахування на програму. Це, власне, воно пов'язане із можливістю використання, власне, ЄКТС як акумулюючої системи, але я тут сказав, вже не буду повторюватися. От. Ще деякі моменти, які би я хотів просто означити, як певні такі недоліки, які можна поправити. Наприклад, скажімо, передбачається, я вважаю, що це добре, що в даному законі написано, що особа може бути зарахована на будь-яку магістерську програму, незалежно від того, за яким напрямком вона вчилася. Так, теоретично це є добре, але практично ми всі повинні зрозуміти, що якщо ці, значить, якщо ця освіта не є занадто далека, скажімо, в межах однієї галузі знань нема питань, в межах сумісних близьких галузей знань це також немає проблем. Але якщо галузі знань достатньо далекі між собою, тоді це може бути певною проблемою, може бути пояснення, що він тоді не вступить на дану програму. І це є вирішення питання. Так. Ну, але добре, не вступив до побачення. Ми повинні запропонувати щось конструктивне. Практика на Заході, скажімо, особливо, скажімо, в тій англоамериканській системі, от всі знають термін «премастер», «примастер».
Тобто особа зараховується в університет на магістерську програму, але враховуючи те, що, скажімо, наприклад, скажімо, бакалаврська освіта була трошки далеко, їй додатково дається ще додаткова програма. Збільшується, наприклад, на семестр чи на рік час навчання, тобто студент знову ж таки зараховується на програму. Тобто оця можливість зарахування на навчальну програму, я вважаю, що вона є дуже важлива і добре би було, якби вона відображена в проєкті. Ще одне зауваження. На рівні магістра передбачається існування освітньо-професійних і освітньо-наукових програм. Значить, причому навіть виділені різний кредитний вимір. Там, здається, рік-півтора, а там півтора-два роки. Тобто, скажімо, там 60-90, 90-120 кредитів. Але, ну і що? Кваліфікації на виході одні й ті самі? Якщо одні й ті самі кваліфікації, тоді... Який сенс? Щось зникло. Але я можу говорити, я лектор можу говорити. Першому і другому циклу. Довіряти, скажем, університетам виносити заключне рішення стосовно присвоєння наукових ступенів. Я вважаю, що ну, вся практика, всі 20 років історії показують, що перенесення цього рівня на кудись далі, на ВАК чи зараз ВАК Міністерства освіти, ну, не вирішує проблему радикально. Всі ми бачимо деградацію не тільки, скажем, освітнього рівня, але і якості наукових дисертацій. Тобто це не є панацея. Мені здається, що все ж таки це є абсолютна світова практика говорити про автономію університетів, коли університет не видає, сам університет не видає кваліфікації, а на третьому циклі не університет видає, а ВАК видає. Вважаю, що все ж таки треба повернути, бо перед останньою версією попередньої законопроекту це було. І це було правильно.
для дослідницьких університетів. Далі, як відпрацюється, скажімо, механізм для національних університетів, а далі вже подивитися на університетську систему в цілому. Тому що я колись хотів сказати, що такою важливою характеристикою цього законопроекту є то, що довіра до університетів. А от зараз, бачу, та довіра трошки починає вихолощуватися, і я боюся, щоб пані Лілія не була права в своєму інтегральному заключенні. От. Ну і ще, що стосується, щоб закінчити з першою частиною якість навчальних програм, я хочу відзначити також дуже позитивно, що даний законопроект повністю розв'язує руки, тобто повністю дає на рішення університетів питання організації навчального процесу. Тому що це абсолютний абсурд, щоб міністерство, скажімо, чи Кабмін, чи хто там вище, визначали, як організовувати навчальний процес в даному університеті. Я тут не хочу говорити про кредитно-модульну систему, яка 10 років вважалася українським аналогом ІКТС. Це тема окремої розмови, тут, скажімо, вже скоріше плакати треба. От. Але це є один із прикладів, розумієте? Коли ми повинні довіритися, розумієте, не можна говорити професору, з якого боку дошки він стояти, чи університету, як йому організувати навчальний процес. Тим більше, що тих університетів у нас є сотні, і в залежності від матеріальної бази, від кадрового забезпечення, від традиції, від профілю програми, організація навчального процесу може бути зовсім іншою. Тепер друге. Якість кадрового забезпечення, компонент якості освіти. Я вважаю, що, скажімо, тут я хотів зупинитися на одному моменті. Скажімо, в сучасному європейському просторі вищої освіти вважається, що інтернаціоналізація освіти це є один із ключових факторів, який впливає на підвищення якості освіти. Тобто участь закордонних викладачів, професорів, значить, науковців в навчальному процесі нашого університету і, скажімо, і навпаки, це є важливий елемент, як ви знаєте, мобільність академічна, яка є не тільки студентська і викладацька, це є один із тих шести перших принципів Болонського процесу. От. В даному плані якраз цей законопроект він полегшує ситуацію із усією, скажімо, вхідною мобільністю викладачів тим, що він дозволяє вченій раді університету визнати іноземні кваліфікації, іноземні ступені, звання в своєму університеті, якщо ми особу приймаємо на роботу. Тобто, якщо людина, скажімо, має диплом доктора Кембриджу, то вже не треба проходити досить таку, скажімо, почесну процедуру перезахисту дисертації в Україні, а це може вчена рада університету його визнати, значить, відповідний рівень наукового ступеня. І тут ще раз я хочу вернутися до того, скажімо, що в університетів забирають право надання остаточного рішення по наданню наукових ступенів. Получається трошки парадоксальна ситуація, що законопроект довіряє вченій раді університету визнати доктора чи доктора габілітованого з-за кордону, але не дозволяє визнати свого рішенням спецради. Я голова докторської спецради, в мене 24 доктори наук. Довіртеся мені, у мене тільки рівень вимог підвищиться, як тільки перестану, так би мовити, затверджувати ВАК. Бо так, по суті, діло зараз ВАК, якби мені трошки вмиває руки. От. А якщо я буду відповідати своїм прізвищем за запис кандидата чи доктора наук, я думаю, як правило, це приведе до покращення якості. Хоча, скажімо, в будь-якому процесі можуть бути і певні висновки, і певні винятки. Я тільки боюся іншого, щоб у зв'язку з такою інтерпретацією де-небудь в Польщі біля кордону не створили, скажімо, бізнес-школу, де наші українські громадяни будуть захищати будь-які дисертації і далі повертатися в Україну, і вчені ради інститутів будуть ті дисертації визначати. Це гарний бізнес, але це, так би мовити, ноу-хау. От. Третє. Якість матеріально-технічного забезпечення. Я тут вважаю, що цей законопроект є дійсно прогресивний. Більше того, я вже спостерігаю, як Верховна Рада починає законодавчо вже приймати певні рішення в контексті того, що університети мають мати більші права, особливо в сенсі розпоряджатися тими коштами, які вони заробили. Це перша річ. Друга річ. Це то, що значить вже прийнятий законодавчий документ, який дозволяє уникнути оподаткування митних різних зборів і так далі, і так далі. І це, направду, дозволить університетам, скажімо, покращити свою матеріальну базу і підвищити якість підготовки фахівців. І нарешті, останнє, четверте, наявність системи забезпечення якості, комплексної системи забезпечення якості. Я тут хочу сказати, що тут така трошки пройшла дивна ситуація для мене в законі. З одного боку, скажем,
є добре розбудована система зовнішнього оцінювання якості. Ви знаєте, що існують так звані європейські стандарти рекомендацій оцінювання якості, яких повинні притримуватися всі країни, підписанти і учасники Болонського процесу, яка передбачає зовнішнє і внутрішнє оцінювання якості. Зовнішнє оцінювання якості тут прописано менш-більш, я вважаю, непогано. Є зовнішня агенція. Пані Ліна може сказати, що якщо б вона назвалася ліцензійною палатою і була б створена Верховною Радою, було б, може, і краще. Цілком може бути, що так. Але тут важливо, що ми вперше маємо оцінювання зовнішньої якості поза межами Міністерства освіти. Це вже є дуже добре. Добре є також, що згадується в законопроєкті недержавні агенції оцінювання якості. Значить, добре, що є оцінювання, це не обов'язкове, що це справа добровільна, але то, що, скажімо, закладається оцей такий гіпофіз, розумієте, в закон про освіту, дає надію на те, що ця система громадського недержавного оцінювання якості буде з часом розбудована. Але здивування в мене в чому? Що я серед обов'язків університету не побачив зобов'язання в університеті створювання внутрішньої системи забезпечення якості. І я би тут ще хотів звернути одну увагу, що ми говоримо про QA, Quality Assurance. Quality Assurance – це не є контроль якості. Це є набагато ширше поняття. На жаль, в нашому законопроєкті, в цьому законопроєкті, якого я говорю, все ж таки акцент основний робиться на контролюючу функцію, а не забезпечуючу функцію. Тому, мені здається, було би добре, якби, по-перше, щоб це було чіткіше прописано як пряме зобов'язання університету мати внутрішню систему забезпечення якості. Зовнішня десь є, співпрацює з європейською, ці механізми, скажімо, принаймні задекларовані, вони, ясне діло, будуть реалізовані, і все це приведе до покращення ситуації з якістю освіти. Коротко все, дякую. То нічого, то аудиторія невеличка. Доброго дня, шановні колеги. Я хотів би сказати в першу чергу те, що мені було запропоновано організаторами сконцентрувати свою увагу на сюжеті державного громадського управління освітою. І тому я буду і робити головним чином спробу проаналізувати під цим кутом зору той проект закону, який був створений робочою групою. Я скажу навіть, чому мені так видається раціонально, бо цей проект закону, скоріш всього, єдиний, який має шанси бути схваленим. Якщо дозволите, я буду говорити про два конкретних аспекти. Перше, що найбільш сильне враження справляє в проєкті закону, підготовленому робочою групою, бо я сподіваюся, що певна інтегральна оцінка все ж таки потрібна. І друге, в який, власне, спосіб і якою мірою ідея державного громадського управління освітою проходить крізь цей проєкт. Якщо говорити про те, ці трансформації, я якось спробую прилаштуватися. Якщо говорити про інтегральну оцінку, я дозволю собі таку, може, трохи гучну заяву, але я би хотів сказати так. В різний спосіб, починаючи з 1999 року і по цей рік, мені доводилось так чи інакше або брати участь, або спостерігати процес створення першого і нинішнього, і процес створення нинішнього закону про вищу освіту. І хочу сказати, що відверто кажучи, з усіх тих законів, які ми мали, і варіантів ще тоді на етапі 99-2002 і на етапі лютий 2008-го, березень 2012 року, цей закон, створений на тій старій платформі, яка у нас була, є найкращим. Тобто, закону, який би більш адекватно висловлював ті відповіді на виклики, які сьогодні є, цей закон, я ще раз підкреслюю, створений на старій платформі, бо цей закон створювався шляхом новелізації існуючого закону, є, так би мовити, найбільш адекватним.
Чому про це вже було достатньо яскраво сказано і Михайлом Захаровичем, і попередніми виступаючими, і стосовно якості, і стосовно автономії, скажімо, і проблем входження в європейський простір вищої освіти. Я не буду це повторювати, я хотів виділити лише два аспекти. Цей закон є суттєво більш систематичним. І незважаючи на численні компроміси, до яких вже прийшлось вдатися, він забезпечує значно більший синергетичний ефект, і різні його частини суттєво більш комплементарні і взаємодоповнюючі, ніж будь-який з попередніх варіантів. Тобто цей закон є віддзеркаленням певного системного підходу. І третя особливість, яка, на мій погляд, важлива. Всі ми добре знаємо, що багато з попередньо тих, які попередньо приймались актів законодавчих, нормативних, практично паралізувалися тим, що найцікавіші новели цього освітнього законодавства входили в протиріччя з раніше існуючими законами в нашій країні. І це взаємно блокувало їх дію. Цей закон є однією з рідких спроб комплексного впливу на величезну сукупність інших законодавчих актів. Він добре вписується в ту складну і протиречиву систему законодавчих актів, які існують в нашій країні. І саме завдяки цьому шанси на успіх і на те, що його вплив буде значно більшим, суттєво підвищуються. А тепер, якщо від загальних сюжетів перейти до конкретного сюжету державного громадського управління, то тут би хотілося виділити кілька, на мій погляд, важливих речей. Річ перша. Цей проєкт суттєво розширює коло понять, якими ми оперуємо в нашій освітній політиці. Тут і академічні свободи, тут і багато, я не буду перераховувати просто цих понять, хоча не всі поняття, які було бажано і введені. І це фактично приводить до того, що в поле управління системою, розподілу повноважень між органами державного управління і органами вузів входить багато нових понять, і це поле суттєво конкретизується. Це перша важлива річ. Друга важлива річ. Слід зауважити, що цей проєкт дуже тверезо і в багатьох місцях підкреслює необхідність принципу гласності у формуванні багатьох речей, починаючи від структури обсягу освітньої професійної підготовки і йдучи через діяльність всіх тих органів, які взаємодіють з державними органами влади в управлінні освітою. Цей закон послідовно проводить проєкт, точніше ідею взаємодії національної системи освіти, науки, бізнесу і держави. Ні один з попередніх законів так відверто не говорив про те, що інтереси системи освіти і держави мають бути узгоджені з бізнесом і наукою. Цей закон говорить про урахування потреб особи, інтересів держави, територіальних громад і роботодавців, коло акторів і тих, хто є учасниками процесу управління, суттєво розширюється пропонованими новелами в цьому законі. Це друге. Третє. Слід зауважити, що навіть в такі цікаві місця, як, скажімо, коло повноважень Кабінету міністрів, вводяться такі учасники, як органи громадського самоврядування в сфері вищої освіти і науки, з якими слід консультуватися, незалежні установи оцінювання і забезпечення якості освіти. Ну і нарешті я дозволю собі процитувати один з пасажів статті 14, пункт 7, де записується, що Кабінет міністрів забезпечує широку участь незалежних представників громадськості, роботодавців та осіб, які навчаються, підготовці та прийнятті проєктів нормативно-правових актів та інших рішень, які стосуються регулювання взаємодії складових систем вищої освіти та їх функціонування в цілому. Тобто ми бачимо достатньо послідовно проведену крізь цей проєкт ідею розширення кола учасників прийняття рішень, що є прямою реалізацією прийняття.
державного громадського управління. Наступною важливою річчю є проведення абсолютно нової схеми і принципів формування і дій державної акредитаційної комісії. Якщо уважно подивитися відповідні розділи, то ми побачили, що цей орган з органу практично повністю монополізованого міністерством перетворюється на орган, більшість в якому знаходиться в руках обраних представників організацій роботодавців, тих, хто отримує випускників навчального закладу, представників органів студентського самоврядування, представників вищих навчальних закладів. Я дозволю собі просто одну цифрову річ. З 50 членів цього органу 35 будуть представляти різні інші недержавні інституції, які будуть брати участь таким чином, радикально, так би мовити, мажоритарно впливаючи на рішення цього органу. Таким чином, змінюються принципи формування, розширюються повноваження, змінюється вся система роботи проміжних органів і забезпечується реальна участь в цьому тих гравців, які раніше до цього ніколи не залучалися. Наступні два моменти, і я вже буду завершувати, пов'язані з тим, що суттєво зростає значення незалежних установ оцінювання та забезпечення якості освіти. Але про це вже говорив достатньо ґрунтовно Юрій Михайлович. Хотів би тільки сказати, на ці структури можна було покласти суттєво більші повноваження, і поклавши на них суттєво більші повноваження, можна було б забезпечити їм значно більш впливову роль в цій історії. Сьогодні це написано, і це є величезним досягненням проєкту, в формі можливості їх використання, але не обов'язкових, так би мовити, потреб і необхідності їх використання. З'являються такі цікаві нові учасники процесу управління, як наукові товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених, що є безсумнівним досягненням цього проєкту. З'являються процедури погодження з громадськими організаціями порядку відрахування, переривання навчання, поновлення і переведення студентів. Взагалі, я повинен сказати, розділи, написані про вплив органів студентського самоврядування на життя вищої школи, це є одним з величезних досягнень цього проєкту, і нічого подібного в нашій практиці раніше не існувало. Ну і наостанок хотілося б сказати, ну тут до цього долучається і якоюсь мірою блокується громадський контроль в сфері вищої освіти. Але чого б хотілося від цього документу більшою мірою? В першу чергу, цей документ якоюсь мірою практично обходить такий сюжет. В нашій системі вищої освіти мала б існувати не та спілка ректорів, яка є в нашому житті, а мала б існувати нормальна конференція ректорів вищих навчальних закладів. І ця конференція ректорів мала б бути органом, вплив якої на прийняття рішень має, якщо має, повинен мати завжди ініціююче, а може в багатьох питаннях і блокуюче, так би мовити, блокуючий вплив. Це перше. Другий. Я би бачив необхідність включення в то коло різноманітних громадських організацій і об'єднань широкого кола різних професійних організацій, а не лише організацій працедавців. Різноманітні професійні організації були б в вищій мірі корисні для створення, в першу чергу, системи професійних і освітніх стандартів, які б задавали певні еталони, до яких має бути прагнення. І нарешті третя річ, яка теж видається дуже важливою. Цей закон суттєво прибирає ті норми, які були присутні в законі минулому. Про те, що дуже багато речей віддавалось в розпорядження органу державної влади в сфері освіти в тому порядку, який цей орган запропонує.
тут це присутнє в суттєво меншій мірі, це майже, так би мовити, пішло. Але було б бажано ще прописати там, де це можливо, я не впевнений, що це можливо сьогодні в будь-де, але технології і механізми реалізації того, що записано в цьому законі. Тут є багато таких речей, де речі зафіксовані, а от в який спосіб ця річ має бути проведена. Оце було б теж дуже важливо. І наостанок мені хотілося б завершити ось чим. Сукупність зусиль, які вкладено в цей закон, робить його сьогодні абсолютно значно більш прогресивним, ніж все те, що ми мали про це я говорив. Але не слід мати якихось особливих ілюзій, що цей закон зразу ж може бути досконалим. І розповіді про те, що цей закон є сирим, ну, це можуть бути розповіді, це може бути точка зору, але я вас запевняю, що цей закон значно більш сухий, ніж абсолютна більшість мокрих проєктів до того запропонованих. І сама остання репліка. Поляки прийняли в 2005 році дуже добрий закон про вищу освіту, який є в багатьох параметрах навіть прогресивним і взірцем для нас. Вже в березні 2010 новий закон, який є значно більш адекватним новому етапу. Він розвиває багато сюжетів того закону 5-го року. Але вже тепер стало зрозуміло, що цей закон не є таким, який задовольняє всіх. Впродовж літа осені минулого року була проведена часткова новелізація вже прийнятого закону березня 2011 року. І я хочу сповістити, що місяць тому була створена міністерська комісія з групи, так би мовити, провідних фахівців, які зараз роблять вже другий варіант новелізації того закону, який частково введений з осені минулого року, а частково буде введений з осені цього року. І ніхто при цьому ні на що не жаліється і не каже про недосконалість цього закону. Дякую. Дякую, Тарасе Володимировичу. І дозвольте запросити Єлизавету Щепетильнику до слова. Вона президент Української асоціації студентського самоврядування. І треба сказати, що якби не студентські організації, то, можливо, нам би не довелося зараз обговорювати такі проблеми, бо ми сушили голову над тим, як вижити при законі, який був внесений Кабінетом міністрів. Прошу. Дуже дякую за можливість. Ну, я безпосередньо зачеплю тему студентського самоврядування в запропонованих законопроектах. Хотілося наперед би сказати, що насправді першочерговою приємною річчю є те, що українське суспільство і українська академічна спільнота все більше і більше приймає те, що студенти все ж таки відповідно до принципів європейського простору вищої освіти, Прайського та Берлінського комюніке є рівноправною частиною. От, і рівноправними учасниками всіх процесів управління всередині системи вищої освіти. А це те, що безумовно для нас є дуже радісним, але, на жаль, ми все ж таки бачимо, що різні варіації того, як саме студенти мають бути типу рівноправною частиною, присутні в різних запропонованих законопроектах. Дуже коротко скажу про перший варіант законопроекту Міносвіти, який зараз зареєстрований в парламенті. Це, звісно, ну, напевно, що один з таких прикладів типу рівноправної участі, коли, не говорячи про те, що система не вводиться жодних новацій в сфері студентського самоврядування, ще й забирається одне дуже конкретне право органів студентського самоврядування, яке працює на даний момент. Це право на погодження відповідного проректора чи заступника декана, який відповідає за безпосередню роботу зі студентами. Ця норма є і залишається дуже принциповою для студентів з причини того, що це люди, які безпосередньо мають дуже великий вплив на студентську спільноту загалом. Якщо говорити про законопроект Юрія Романовича Мірошніченка, який на даний момент зареєстрований, то там ситуація є стабільною з точки зору того, що стаття про органи студентського самоврядування там банально збережена так само, як вона є в існуючому законі, тобто відповідно так, як прописували її в тому числі Українська асоціація студентського самоврядування, коли ми лобіювали прийняття в 2010 році змін
закону про вищу освіту щодо питань студентського самоврядування. Тобто тут спостерігається стабільність. Якщо говорити про законопроект Яценюк-Урубець, то тут висвітлюється дещо по-новому і змінюється принцип і ідея органів студентського самоврядування. Для нас це є досить проблемним з точки зору сприйняття. Тим не менш, хотілося б зазначити, що пропонується ведення органів студентського самоврядування як громадських організацій безпосередньо. Тут ми бачимо дуже велику проблему з тим, що в Україні зараз величезні проблеми з реєстрацією громадських організацій, перереєстрацією їх керівників і так далі, тому подібне. І навіть, на жаль, новий закон про громадські об'єднання не вирішив цієї проблеми. Ми залишаємося в замкнутому колі, коли громадські організації воюють з органами юстиції чи з державним реєстратором, що може викликати дуже великі проблеми. Більше того, принцип громадських організацій не зовсім відповідає тому принципу, який зараз студентське самоврядування бачить в собі. Тому що ми порівнювали б органи студентського самоврядування більше з органами місцевого самоврядування, а не з громадськими організаціями. І це саме є так. Якщо ми говоримо про дійсно, це реально потрібна річ, річ питання юридичної особи для органів студентського самоврядування, але ми бачимо це як більше потребу виписання на основі законодавства, яке є зараз про реєстрацію органів місцевого самоврядування. От. Наші юристи над цим працюють на даний момент, але, на жаль, це не така проста ситуація для того, щоб виписати, тому що дійсно сама процедура є досить складною. Другий момент, який ми бачимо, ну, якби досить таки складним в запропонованому законопроєкті, це питання того, що органи студентського самоврядування мають дорадчий характер довченої ради вищого навчального закладу, яка безпосередньо затверджує навчальні плани. Органи студентського самоврядування в баченні нас самих і в загальноєвропейському розумінні це є ті студентські організації, які представляють думку студентів безпосередньо в питанні якості і наповнення вищої освіти. І дійсно вилучення їх з процесу прийняття рішення щодо навчальних планів є дуже великою проблемою. Загалом, безпосередньо може працювати система по-іншому, бо дуже великий обсяг перекладається на університетську автономію і органи студентського самоврядування присутні в наглядових радах. Але на нашу думку на даний момент ця ситуація може спрацювати виключно в випадку, якщо ми, так би мовити, замінимо всіх водіїв в системі вищої освіти. Та? Тобто, починаючи з керівництва Міністерства освіти і частиною ректорів, які, на жаль, на даний момент не відображають такого бажання співпрацювати зі студентами, як нам би хотілося. Та? От. І продовжуючи, говорячи про законопроект робочої групи, над яким ми насправді дуже довго працювали, і члени робочої групи знають, що ми, напевно, з боку студентів замінювали разів 5 статті про студентське самоврядування, ми дійсно дійшли до трохи нового принципу формування студентського самоврядування. По-перше, ми розділили органи студентського самоврядування і наукові товариства студентів, аспірантів, таких молодих вчених, якщо є, в принципі, загальноєвропейською практикою, коли є дійсно представники студентів і є окремо представники, так би мовити, докторантів. Так? Тобто на європейському рівні це є організація Євродок, яка представляє інтереси безпосередньо PhD студентів. І тут безпосередньо відбулося те, що ми надаємо можливість сконцентруватися кожній з організацій на конкретному полі завдань. Бо всі розуміють, що студенти є більше зацікавлені в навчальному процесі, докторанти і аспіранти є більш зацікавлені в науковому процесі, що дає можливість дійсно їм більш далі повноцінно розвиватися. Другий принцип, який був закладений, це дуже важливий для нас безпосередньо, це принцип прямих виборів усюди і на все, як ми його назвали. Та? Тобто це шлях демократизації органів студентського самоврядування, коли ми заклали, що всі представники до конференції трудового колективу від студентів, до вчених рад і керівники органів студентського самоврядування обираються виключно прямими виборами, що означає фактичне збільшення впливу на їх діяльність студентів і є неймовірно важливим.
важливим і кроком вперед. Ну і безумовно, для того, щоб збалансувати систему студентського самоврядування і адміністрації вищого навчального закладу, враховуючи те, що ми внесли обмеження для ректора вищого навчального закладу на 2 терміни, ми погодилися на таке, що обмеження для керівників органів студентського самоврядування, щоб ми не мали людей, які дійсно по 10 років сидять керівниками студсамоврядування. От. Наступний момент є дуже важливим моментом того, що ми мали величезні дискусії під час робочої групи. Це приводу того, чи можуть вищі навчальні заклади відраховувати студентів за порушення статуту чи то правил внутрішнього розпорядку. І дійшли до консенсусу того, що правила внутрішнього розпорядку у частині, що стосується студентів, будуть погоджуватися з органами студентського самоврядування, що безпосередньо ліквідує ситуацію, якої боялися студенти, коли адміністрації будуть відраховувати студентів за незрозумілих причин. Деякі пропозиції, які лунали, були навіть там за аморальну поведінку чи щось на кшталт подібного. Відбулося також в законопроекті робочої групи уточнення сфер роботи та механізмів фінансування органів студентського самоврядування і наукових товариств студентів, аспірантів та молодих вчених. Ми більше полягаємо, дійсно покладаємо відповідальності на органи студентського самоврядування в роботі саме безпосередньо над навчальною складовою і того, як студенти до неї залучені. Інновацію цього законопроекту, чого не існує в присутності там інших законопроектів на даний момент, є дійсно те, про що сказав Тарас Володимирович, це включення студентів в Державну акредитаційну комісію. Це залучення представників студентської спільноти до управління системою вищої освіти на національному рівні. Це є абсолютно об'єктивною, традиційною європейською практикою на даний момент, яка абсолютно не реалізовується в Україні. І це є кроком вперед, безумовно, неймовірно важливим, зокрема, з точки зору того, що ДАК в запропонованому законопроєкті затверджує національні стандарти відповідно до напрямів підготовки. Але хочеться, скажімо так, для того, щоб не все так прекрасно, як воно могло б бути, звісно, та, ми маємо набагато більш кращі пропозиції на даний момент, яка дійсно може працювати. Тим не менш, буквально на минулому тижні ми презентували групі супроводу Болонського процесу останню дослідження Болонського процесу очима студентів. І я вимушена сказати, що Україна все ж таки залишається червоною державою на мапі. Ну, якби ті люди, які бачили публікацію, розуміють, що я маю на увазі, ми маємо найменше відсоток представлення студентів в органах управління вищими навчальними закладами і національною системою освіти, ніж всі інші країни-учасниці Болонського процесу. В середньому це складає 20-25%. В більшості країн-учасниць Болонського процесу студенти мають право не тільки присутні так, в національних органах управління вищою освітою, зокрема забезпечення якості, а й мають право обиратися головою Національної агенції забезпечення якості, секретарем і так далі, тому подібне, і вони там фізично присутні. Тому на загальноєвропейському фоні ми все ж таки виглядаємо досить похмуро на даний момент. Тому однією з пропозицій, яку ми обговорювали і будемо далі продовжувати обговорити, це принаймні збільшення представництва, відсотка представництва студентів у конференції трудового колективу, бо вона дійсно має величезне значення для студентів з точки зору того, що там затверджуються такі важливі документи, як і стратегія розвитку університету, і на це ми маємо, принаймні на даний момент, ми відчуваємо сили і повинні мати більший вплив. Дякую, загалом я буду завершувати, і я сподіваюся на плідну дискусію. Дякуємо, шановне товариство. Поступила пропозиція, оскільки всіх обмежений час, окрему перерву не робити, а кожен бажаючий може підійти і взяти чашку кави чи чаю, і пиріжок якийсь там. От, а далі в демократичному такому режимі провести дискусію. Немає заперечень? Тоді прошу, хто бажає задати запитання нашим доповідачам, чи прошу Володимира Григоровича. У мене запитання до Миколи Івановича. Микола Івановича, ви висвітлювали дуже цікаву тему конституційного забезпечення освіти, зокрема вищої освіти. Я хотів почути ваш коментар. От щодо першої норми
конституційної статті про освіту, яка формулюється, що повна загальна середня освіта є обов'язковою. І який вплив цієї норми на конкурентоздатну вищу освіту? Так, я дякую за запитання. Я можу відповісти, що загалом то норма, яка, це перша частина, вірніше, друга частина статті 53, повна загальна середня освіта є обов'язковою, вона не властива навіть всім постсоціалістичним конституціям. Тому що здебільшого це так, але в ряді випадків забезпечується принаймні безоплатна, лише початкова освіта в деяких країнах. Якщо говорити про нашу практику, то мені здається, що загалом то це положення конституційне є загалом вірним. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Інша справа, які тут функції і повноваження, зокрема і фінансування з боку держави, які б забезпечували це право. Тут, з моєї точки зору, справді є проблема. І не тому, що у нас зменшується там кількість державних і комунальних навчальних закладів, які стосуються середньої освіти, а й тому, що дійсно ця проблема комерціоналізації, вона проникла і в середню освіту, форми різні є. Я не можу сказати, що зовсім без участі, допустим, батьків забезпечується та ж середня освіта в інших країнах. Є, але воно належним чином регульовано. І можливості для зловживань, а тим більше для корупції, звичайно, там набагато менше, хоч і будь-яка система повністю від цього не страхує. Наскільки забезпечує з точки зору якості освіти, ну, загальна тенденція, на жаль, теж маємо ми, що якість підготовки кадрів, починаючи, очевидно, із середньої освіти, вона знижується. Навіть не зважаючи на те, що з'явилася там мережа відповідних коледжів, ліцеїв і тому інше, це все ж таки не гарантує відповідної якості середньої освіти. Звідси, певною мірою, це відбувається, на мій погляд, і на освіті вищій. Як, до речі, тут говорилось, от я хотів би теж висловити свою думку відносно присудження вчених ступенів. Розумієте, в тому вигляді, в якому існував наш ВАК, він не забезпечував відповідної якості. І навряд чи будь-яка структура, навіть та, яка пропонувалась тут пані Лілією, це питання вирішувалось. Я думаю, я абсолютно згоден з тим, що це має бути все ж таки прерогатива і відповідальність відповідних університетів. Без цього навряд чи будуть відповідні зрушення. Я можу навести приклад свій власний. Колись мені запропонували виступити опонентом по докторській дисертації, одного не буду називати, прізвище нашого високопославного чиновника. Я подивився на дисертацію, відмовився. Відмовився за мною, відмові послідував ще один опонент, якому також пропонувалось. Думаєте, що ці відмови призвели до того, що цей чиновник не отримав ступінь? Ні, отримав ступінь. Отримав ступінь через ВАК, знову ж таки. Тому я, це не панацея. ВАК, як, до речі, не панацея. І навіть те, що ми зараз
намагаємось впроваджувати, зокрема, у Могилянці щодо цих, це потрібно робити, докторських шкіл. Якщо докторські школи, ми знаємо навіть по досвіду Заходу, PhD, ті ж самі ступені, так, вони не завжди рівноцінні теж. І не завжди, я це добре також знаю, не завжди відповідають, принаймні, нашим кращим кандидатським дисертаціям. Тому і тут є проблема, яка загалом вписується в цю загальну, загальний стан нашої ситуації, яка склалася і в середній, і в вищій освіті. Я хотів би, оскільки я вже, очевидно, не буду, хотів би акцентувати увагу ще раз на тому. Я розумію, що тут здебільшого не є правники. І справді те, що говорилось, абсолютно більшість зі мною сприймається. Я лише дивуюся, що не могли навіть ті групи знайти якийсь консенсус і підготувати справді спільний законопроект. Тому що ці моменти, які стосувались тут, мені здається, що по них консенсус можна знайти. А от відносно принципових питань оцього рівного, я повторюю, доступу до освіти, да, на мій погляд, надзвичайно важливе питання забезпечення рівного доступу. Забезпечення дійсно, зміна умов фінансування державної освіти, про що знову ж таки наголошувала пані Олеся, але я не знайшов там дійсно цього. Я вважаю, що у тій формі оце державне замовлення у тій формі, який існує сьогодні, воно хибне. Справді досвід тут існує інших країн. І за жодних умов він не зводиться до того, що існує у нас. На жаль, мені здається, що всі законопроекти, які тут є, значною мірою консервують це загальне державне замовлення. А я повторюю, що воно не відповідає все ж таки європейським стандартам. От тут, мені здається, потрібно шукати виходи, починаючи від загальної освіти, освіти, яка у нас є справді обов'язковою загальною, і де рівень, я повторюю ще раз, рівень знижується, і закінчується вищою освітою. Якщо ми все ж таки забезпечимо цю справедливість рівного доступу до освіти, я думаю, що від цього поліпшиться і якість вищої освіти. Те, що я можу відповісти, тому що я не брав участі в розробці законопроєктів. Дійсно, я з позиції можу підходити і власного досвіду викладацького, можу підходити з позиції відповідності Конституції, як це досить часто доводиться мені робити і по лінії центру у Могилянці, який я очолюю, по суті, на предмет відповідності верховенства права. Так, з моєї точки зору, якщо дійсно це не абстракція верховенства права, а відповідно до європейських стандартів це не є абстракцією, то з моєї точки зору дійсно чимало того, що є сьогодні в законодавстві про освіту, включаючи і середню освіту, і вищу освіту, справді не відповідає цим вимогам верховенства права. І в цьому, мені здається, одна з основних проблем, хоч ми звикли ставитись до Конституції після тих маніпуляцій, які відбулися з нею, і повернення до цієї редакції старої Конституційним судом, дійсно, з деякою скептичністю, але повірте мені, без повернення, знову ж таки, авторитету відповідного Конституції. Без знесення, якщо це необхідно, відповідних змін до Конституції, нічого ми не змінимо. Не змінимо. Навіть з тими намірами, які я вітаю, і які дійсно все ж таки на шляху правильному загалом. Але наводився приклад Польщі. Дійсно, Польща взірець в тому, що вони розвиваються весь час по прогресивній лінії. У нас навіть в галузі освіти, так, влада намагається досить часто робити відступи назад. І прикладів в цьому плані наводити не можна чимало. Тому мені здається, ще раз наголошую, що без
певних дійсно конституційних змін, де все ж таки можна апелювати і не тільки до влади. Я сподіваюся, що будуть зміни колись і в складі Конституційного суду, і вимоги професійних підвищиться, де все ж таки можна дійсно мати якусь надію забезпечення руху по прогресивній лінії. Тут мені здається, що ми інколи маємо ілюзії, особливо сьогодні, хоч я все ж таки належу до певної міри, належу до оптимістів, і вважаю, що всі три законопроекти загалом мають справді положення, які працюють все ж таки на прогрес у цій сфері. Не знаю, я не тільки мав намір відповісти на ваше запитання, можливо, і не відповів повністю, а зробити певний коментар після того, як я вислухав доповіді інші, які я повторюю загалом, до яких я повторюю загалом ставлюсь досить і досить позитивно. Микола Іванович, дякуємо. Прошу, Михайло Хвилимович. Я хочу питання, користуючи нагоди присутністю такого фахівця справа, теж задати таке питання, можливо, уточнююче. Я повністю, так сказати, володію проблемою доступу рівного до вищої освіти в різних країнах. От вами було сказано, що одне з того порушення, яке в нас є, це протипоставлення студентів приватних контрактників.